Тут, я думаю, це йдеться про об'єднання громадянського суспільства. Це є безумовно плюс. І те, що я думаю, і те, що стоїть, як це сказати, те, що стоїть муляж Януковича на сцені до якогось, я думаю, це хороша знахідка. Да? Тобто, по ідеї, президент або принаймні хтось з його найближчого оточення мали б тут, мали б слухати, а можливо навіть і взяти слово і сказати, що вони думають з цього приводу. Шкода, що сьогодні не було президента, але я бачу позитив в цьому той, що це мобілізує. І такими заходами, іншими акціями все-таки ми будемо нагадувати президенту про те, власне, хто його обирав і для чого його обирали. Немає нової влади, яка прийде і змінить систему. І, напевно, 2004 рік навчив нас саме цьому. Якщо люди розслаблені, якщо суспільство не бунтує, не критикує, не вимагає, не контролює, то результатів не буде.